Христос посеред нас, шановні телеглядачі, телеканалу М-студіо, знову ми з вами в ефірі, в ефірі програма Духовне джерело. Перед усім, користуючись нагодою, вітаємо всіх вас з початком Петрового посту. Пам'ятайте, що у пості ми маємо кожен із нас без винятку можливість подивитися, ким ми є насправді. Ми маємо можливість подивитися в зеркало нашої душі. Пам'ятайте кілька рецептів щодо посту. У пості головне не їсти один одного. Раз це слова митрополита Володимира Сабодана Покійного. У пості треба робити всього більше, більше поститися, більше молитися, більше відвідувати храм, більше спостерігати за собою. Головне в пості, браті і сестри, не захворіти на синдром перепощених. Це теж дуже важливо. Тому старайтеся проводити піст в доброму е, е, такому намірі. Е, Обов'язково приступіть під час посту до таїнства сповіді та причастя. Тема сьогоднішньої нашої програми дуже така рідкісна. Ми би хотіли сьогодні з вами поговорити разом з ним з, з вами і з нашим гостем, е, протуреєм Олександром Гукомочі. Вітаю вас в нашій студії. Дуже гарно дякую, що погодилися е, прийти. Викрили час у своєму графіку. Отже, братія і сестри, ми би сьогодні хотіли поговорити з вами. На тему читання. Тема нашої програми є дуже проста: вона називається Про читання. Для чого потрібно читати книжки? Які потрібно читати книжки? Скільки почитати, потрібно читати цих книжок? Чи потрібно взагалі читати іншу літературу, крім святих отців та біблії або ж святого письма? Відразу вам нагадую на своїх електронних телеекранах. Ви зараз бачите електронну скриньку нашої телепрограми, на яку ви маєте завжди можливість надсилати свої листи та побажання щодо проведення наших телепрограм. Хотів би я почати нашу програму Отець Олександр» з вашого дозволу, словами відомого філософа Цицерона, який колись сказав такі слова: якщо в тебе є дім, бібліотека і сад. В тебе є все, що тобі потрібно для твого життя. Отже, книги відіграють неабияку роль в житті людини. Статистика, світова статистика показує і доказує те, що е, переважно люди починають в зрілому віці читати книжки від 45 років. Книга вона формує людину, вона заспокоює людину, вона допомагає людині формувати свій аналітичний простір. Книга збагачує людину. Будь-яка книга, вона. Дозволяє випрацьовувати людині сві, свою термінологію навчить людину в нашому соціумі в третьому тисячолітті далі часто густо книги набувають такого електронного формату. Хтось скаже, зараз є Google. Зараз є редбуки, різні гаджети, які дозволяють не ходити в бібліотеку, які дозволяють не читати живу книгу. Але чи насправді ця електронна книга замінить живу книгу? Про це ми теж сьогодні постараємося поговорити. Процитую ще одні слова Цицерона, з нього і з них почнемо нашу бесіду. Тис Олександр. Дім, у якого немає книги, подібний до тіла, позбавленого душі. Отже, отже, про книги як такі. Про читання. Чи потрібно читати? Про книги, які вони як формувалися, і звичайно, ще поговоримо потім про Біблію. Ви знаєте, я колись був присутній на такому спілкуванні, якраз мова йшла про книги, і там як це питання стояло: чи зникне книга в класичному такому вигляді, тому що є можливість вже на електронному рівні формувати книжковий простір? І там така була висловлена думка, що книга в такому класичному образі зникне через деякий час. Це досить давненько вже було, але виходить, і потім я вже чув цю думку, що книга не зникає, вона існує. Так що, якби два напрямки зараз, це класична книга, яку ми любимо, читаємо, і книга майбутнього в такому вигляді, як ви вже сказали. Коли можна буде сприймати тексти вже на іншому рівні. Якщо говорити взагалі про книгу як таку, то тут доречно вказати на етимологію. книгу, ви згадали бібліотек. Бібліотека це зібрання книг. В древності це зібрання цінувалось надзвичайно. Ми можемо навіть вказати такий класичний приклад. Знаменита Олександрійська бібліотека. Розквіт Олександрійської бібліотеки це так з 3 по перше століття до Різдва Христового. Тут історія нам свідчить про те, що ці еліністичні правителі, так звані Птолемеї, особливо батько, син і внук, дуже цінували книги. І в Олександрії Єгипетській вони побудували так званий мусейон, храм-мус, у такому древньому аспекті, і самим таким відомим, якби складовою частиною була Олександрійська бібліотека. Ну, вчені висловлюють таку думку, що там було зібрано декількасот тисяч. Книг. І сама Етимологія від грецької мови то Біблос, книга, яка зазвичай в Біблії. А сама назва, та Біблія книги, по суті. Як відомо, як свідчить нам історія, що Птолемей ІІ він збирав книги по всьому світу, і, по суті, весь інтелектуальний такий багаж. Саме в Олександрії Єгипетській був сконцентрований. Переклад святого письма теж він ініціював. Як нам свідчить історія, він а, мав таке велике бажання мати і святе письмо на грецькій мові, звичайно. Так і виникло поняття Біблія, книги, Ну, звідси бібліотека, тому що сама Олександрійська бібліотека, якщо в перекладі з грецько, означає ну, в такому більш прямому розумінні це зібрання книг, де книги зібрані і так далі. Так що ми бачимо, що. Сама Біблія, по суті, якби являється, ну, скажімо, таким класичним виразом книги, як такої. Коли книги збирались, я такий гарний вислів, що все краще, що написано у світовій класиці, це коментарі до Біблії. Так що не випадково Біблія називається книгою книг книга, яка по суті містить у собі істину. Ну і цю істину біблійну. Потім уже розкривали саме видатні представники людства в різні епохи. Тому, звичайно, ви привели там дуже гарні такі вислови, приклади знаменитого Ціцерона, який цінував книгу, який був видатним оратором, цінителем мови, як такої. Звичайно, можна привести ще дуже багато прикладів по відношенню до книги, що книга це основа нашого розвитку. Не тільки інтелектуального, звичайно духовного, тому що навіть якщо брати, ну скажімо так, християнство як явище історії людства, як там люблять говорити, це релігія книги. Так, так. Релігія книги, так що текст, звичайно, для християнського світогляду і формування відіграє, ну, можна сказати, вирішальну роль. Так що читати треба. Але тут, звичайно, виникає питання, що читати? Ми бачимо, що зараз. Ну, з технологічної точки зору є можливості читати все, що завгодно. Це й добре, з однієї сторони, тому що, будь ласка, читайте. Перед вами вся світова класика, в різних так би, аспектах і в естетичному, зараз поліграфія на високому рівні. І, звичайно, коли дивишся на книги, то багато з них це, по суті, якби мистецтво, вже, произведення іскусства. Вони гарні так виглядають, але все-таки головне читати. І ми знаємо цю проблему сучасну, що людина зараз, на жаль, не має можливості читати, як це раніше робили наші предки, скажімо, які цінували книги. Книгу дуже дорого коштували. А пергамент і папірус у древньому світі це взагалі було ну, сокровищ. Книги настільки були дорогі, що вони, по суті, вважалися надбанням тільки людей дуже і дуже. Так, у цьому багато. ключі є така середньовічна, таке середньовічне прислів'я, що в середньовіччі книги. В бібліотеках прив'язували ланцюгами, тому що вони були дуже рідкісні, і дійсно дорожили, і щоб не поцупили. Правда говорить, книжки. Можна сказати при... образно на вес золота, тому що книги Я б дуже. Я Очі сказати, що ключі того, що ви сказали, що читати чи не читати книги. Був такий е, письменник Фантаст Бредбері він колись сказав такі слова, що є злочини гірші, ніж спалювати книги, наприклад, не читати їх. Отже, книгу як таку потрібно читати. І дійсно, вона збагачує людину і формує людину світогляд. І продовжуючи його слова, хотів би продовжити теж його цитату. Одну з його цитат. Щоб стати розумним, достатньо прочитати 10 книг, але щоб знайти їх, потрібно прочитати тисячі. Гарний вислів, дуже гарний. Ну і як би до вашої думки. Якщо б наші святі отці не читали святе письмо, то ми б нічого й не мали. Вони були людьми читаючими, вони читали, і, звичайно, вони любили книгу. І цю любов вони передали і майбутнім поколінням. Так що, завдяки любові до книги, ми маємо те, що зараз у нас є: це надбання і духовне, перш за все. Ось. Відносно, я часто звучить ця думка. Що взагалі-то не треба багато читати. Треба прочитати певну кількість книг, які являються основою основою. Але які це книги? Ну, очевидно, я... очевидно, це книги, які являються коментарями до святого письма, до Біблії. І взагалі-то небагато. Не Є таке поняття, як світова класика. Ну а класика, ми знаємо, це вищий рівень досягнення в якійсь області. Якщо брати книги, то звичайно в цьому відношенні що можна сказати. Світова класика, вона налічує невелику кількість взагалі-то, а самі-самі великі книги, це і зовсім і небагато. Якщо говорити про світову класику, як скажімо, коментарів до Біблії, тому що Біблія, як ми вже з вами відзначили, це книга книг, це дійсно так. І коментарі до Біблії, то, то що можна сказати? Ось у вас там є вашому списочку: гарна згадка про. Сервантеса, відомого так, так, так. іспанського письменника, який написав Дон Кіхот про рицаря печального образу. І дійсно, це якийсь мірі коментар до Біблії. Чому? Тому що ця книга написана, так скажімо, в християнському контексті. Ну, сам автор, звичайно, був християнином, тому що це така епоха християнська, іспанська, особливо. І що він хотів у цій книзі показати і представити. Є ну, таке поняття, як рицарство. Ну, це ціле явище в історії, людства, рицарство. Ну, а в ідеальному розумінні, що таке рицарство? Це служіння слабим, захист слабих, це розповсюдження добра і так далі. І так далі. В ідеальному розумінні рицар це людина, яка присвячує себе якомусь ідеалу. Ну, Взагалі-то ідеал -то християнський. Захищати слабих, розповсюджувати добро і так далі, але таким активним способом. Але в епоху Сервантеса вже рицарство набуло такого занепаду великого. І, звичайно, цей герой він хоче робити добро, але в лукавому світі з цього нічого не виходить. Так що там кажуть, рицар образ. образу. Чому печально? Тому що він взагалі-то нічого не може зробити. Це якби прекрасна людина, але безсильна, тому що його оточують люди, які вже взагалі-то. До ідеалу не мають ніякого відношення. І всі його спроби, як ми знаємо, вони взагалі виглядять так не дуже переконливо. І тому він там бореться з вітряними мельницями і так далі. Він щось хоче робити щиро. Але ця щирість вже на фоні лукавого світу виглядає досить так безсило. І тому, звичайно, він увійшов у світову літературу як людина прекрасна, хоче робити саме добре, але на фоні вже. Того світу це виглядить вже таким, ну, скажімо, історичним архаїзмом, як це вже минуле, а його всі спроби, вони виглядять так, знаєте, дуже. Ну, Він часто буває в такому становищі, що над ним сміються і бачать, що він людина наївна взагалі Але бачите, все-таки цей образ дуже цінується і по рейтингам, які проводяться самі відомі книги. Дон Кіхот займає лідируюче місце, хоча би герой печального образу, але в чому тут, як вам казати, задача показати прекрасну людину. І всі відомі письменники першої величини приходять до думки, що показати прекрасну людину в літературі взагалі-то і неможливо. Зло можна показати, зло має багато обліків, і зло дуже гарно пишеться. Злі, люди, злочинці і так далі. Не тільки злочинці, а в цілому цей світ, оце все показується непогано і багато написано, так, дуже великих, нех переконливих. А от прекрасну людину показати дуже важко. І про це говорять всі письменники, як ми вже мітили, такого всесвітнього значення. Якщо говорити більш так ще про якісь книги, які являються такими фундаментальними в контексті Світової класики, звичайно, їх є багато, але ми можемо казати, якщо йти так географічно, історично, з півдня на схід. Ну, слідуюча книга такого великого значення, вже більш такого конкретного, скажімо, християнського змісту, ну, в контексті християнської історії, це. Відомий італійський письменник Данте, так божественна комедія. Ну Тут уже він, чим вона відома, ця книга її завжди приводять, як приклад, що він зробив показати такий універсальний образ християнської історії. Але основна думка, що всі вчинки, які тут на землі здійснюються, за них треба нести відповідальність там у вічності. Ну, і ця книга відома тим, що він там ну, зробив спробу показати універсальну картину. Оці круги, так би мовити, чистилищі і так далі. Оці гріхи, класифікація гріхів. Ну, це, так би мовити, християнська задача. Про це багато пишеться, так би мовити, у контексті, скажімо, нашої православної духовної літератури, про метарство і так далі. Але в західному аспекті Західної Європи там дуже це все детально описується, з таким, знаєте. Скажімо, латинським підходом все чітко по полочкам, але дуже масштабно, на такому, знаєте, космічному рівні. І звичайно, ця книга приводиться як, скажімо, християнська історія, яка свідчить про те, що всі вчинки здійснюються в світовій історії, вони, звичайно, будуть мати відображення у вічності. Тобто треба нести відповідальність. Ну, це християнське. Постановка питання, але в такому масштабному, дуже символічному вигляді, такому, як ми вже взмаємо, відмітили, космічному. Так що ця книга вона наповнена образами, символами, там дуже велика розгалужена символіка. Ну, Це спадщина, так би мовити, від середньовіччя, в епоху відродження, де це все дуже так би мовити, розписувалось. Так що ця книга також займає ну, особливо таке місце, як теж свого роду. Коментар до Біблії, до книги книг і так далі. Пашка, Дуже гарно вам дякуємо за відповідь. нагадуємо вам, шановні глядачі, в ефірі телепрограми Духовне джерело ви зараз на своїх телекранах бачите електронну скриньку нашої телепрограми. Сьогодні ми з нашим гостем, з отцом Олександром, робимо спробу поговорити з вами на тему читання. Тема нашої програми так і називається про читання. Ми говоримо про книгу як таку, про те, що потрібно читати чи не потрібно читати. Отже, виявляється, що перед усім, щоб зробимо такі маленькі квінтесенції, підсумки, що браті і сестри, треба пам'ятати, що Біблія це не є якась книга, яку написав один автор. Це зібрання книг. Які з'явилися в часі, ми трошки е, торкнулися теми того, чи має книга майбутнє, треба розуміти, що е, книги, рукописи, які виявлені були і не так давно, в 60-70-х роках, в третьому тисячолітті є дуже актуальні. Отже, якщо три тисячі років книга зберігається, вона є живою і потрібною, треба пам'ятати, що будь-яке відцифрування або музеєфікація книг це передбачає не тільки відкритий доступ до цифрового бачення книги, але потрібно пам'ятати, що будь-що відцифроване. Це є спроба е, е, зацементувати, напевно, в історії справжню книгу, рукопис або якийсь фоліант, який написаний був в часі. Отже, жива буква і книга завжди є актуальні, і в цьому контексті е, дуже згадуються слова апостола Павла, який писав в посланні до свого учня Тимофія такі слова: Я не хочу тебе бачити через чорнила і перо, і папір, але хочу з тобою зустрітися, щоб. Поспілкуватися з тобою. Отже, в апостольські часи жива книга, живе письмо, живий папір завжди були в ціні і вони користувалися величезним попитом. Звичайно, зараз епоха цифри, епоха того, що людина крокує нібито вперед, ніби вона має широкі можливості, але пам'ятати треба, що жива книга завжди є актуальна. Я думаю, тись, Олександр, нам би ще потрібно два-три слова поговорити про те. Наскільки знання, які ми отримуємо від книги, як пише апостол Павел, знання надмівають, знання іноді гнітять людину і чи потрібні ці знання людині? В цьому ключі хотів би. Прочитати цитату, є такий буаст, відомий теж автор, найкраща книга, та, яка містить у собі найбільшу кількість істин. Ми говорили про те, що будь-які книги це є коментар до святого письма. І будь-які книги світової класики, є, звичайно, шедеври, такі, як, скажімо. Навіть той Достоєвський, який писав. Про так, це що, Ми поговоримо. Да, да, батюшка, дияво, ви полі, затронули ту тему, яку так. я хотів розговоримо. Але да. поле цієї битві це про серце людини. Да, да. Тобто два слова про те, що наскільки тому, що у нас дивиться різна аудиторія, і, звичайно, переважно ми звикли до того, що ми є в храмі, ми є в церковному просторі, ми в такому своєрідному гетто, Хоча християнство це не є гетто і так, нам так, треба більшко, виходити з да, цього да, простору, Тому, тому істини. Божі істини такі звільнити. Звичайно, літературі. можна говорити про саму книгу, книг, Святе письмо, але в цьому відношенні дуже багато вже сказано. Можна говорити про церковне придання, про святих отців наших також багато сказано. Так що в сьогоднішній темі ми все-таки звернемо більшу увагу, як ви сказали, на коментарі до Святого так. Письма. Таких книг взагалі-то небагато. Тому і прозвучала думка, що із величезної кількості книг надзвичайно великої, можна прочитати небагато, але які саме книги, які мізнять як саме істини. Ми трошки цю, якби, це питання розглянули, що оці великі класичні твори, вони якраз і ці істини подають в контексті своєї епохи. Але ці істини вони являються дуже важливими і для сучасної людини. І тому ці книги. Про них пишуть, про них будуть писати. Якщо говорити про книгу взагалі про майбутнє, звичайно, буде ностальгія за класикою і так далі. Буде, звичайно, тому що це основа основ. Ми навіть можемо згадати знову ж цю знамениту Олександрійську бібліотеку, де кожен цей свиток папірусний був на вес золота, звичайно. Дуже жаль, що ця бібліотека загинула, як ми знаємо, з історії. Вчені знаходять тільки обривки, якісь по всьому світу дещо. І, і навіть це є великою цінністю для всіх нас. Якщо говорити про коментарі до Біблії, то слідуюча книга, яку можна згадати, тому що вона є також такою символічною для нашої сучасності. Якщо йти далі, ми згадали іспанця Сервантеса, згадали італійця Данте. Ну, Слідуюча книга дуже відома, і вона взагалі вважається. Там один видатний мислитель сказав, що ця книга є символом нашої цивілізації в цілому, сучасної, технологічної, наукової і так далі, коли здійснюється ця, ну скажімо, інтелектуальна експансія, яка породжує певні проблеми екологічну, термоядерну і так далі. Чим зараз дуже стривожене людство, це, звичайно, Фауст. Фауст. Ну, про Фауста дуже багато написано, легенди і так далі, це вчений, чорнокнижник, на жаль, який хоче все знати, досліджувати і робить це для того, щоб цей пафос здійснити і так далі. Ну, відома книга, яка стала взагалі то класикою, про Фауста дуже багато написано, це, звичайно, те. Фауст Гте це величезна поема і так далі. І цей образ, він став символом цієї інтелектуальної експансії. Що треба досліджувати, вивчати це людина, яка там у кабінеті шила, оточена цими книгами і так далі. Але пафос заключався в тому, що він так поставив мету, що все можна треба досліджувати, ну, відповідно експлуатувати. І це по суті, як сказано, образ нашої цивілізації, якби відображення ну, в такому тривожному аспекті. Так, що Фаусти, це вони якби створили сучасний цей пафос дослідження. Тому що сучасна наша така ситуація, сучасна людина досліджує, де вона не попадала, в який куточок землі, вона починає досліджувати. І це дослідження, по суті, стало суттю нашої цивілізації. Ну, з однієї сторони, якби це велике досягнення, правда, досліджувати все. Природу, морські глибини, африканські джунглі, пустелі, досліджувати древність, археологія, будь ласка, музеї, це всі. Космос досліджувати, запускати апарати, досліджувати, досліджувати, досліджувати. Це пафос Фауста. Але як ми бачимо, тут також постають питання, на які взагалі-то відповіді нема. Ось, бачимо. Якщо йти далі, ви згадали Федора Михайловича Достоєвського, в цьому плані також можна особливо поговорити, тому що ним написані книги як практикуючим християнином і поставлені питання, на які, звичайно, треба було давати відповідь навіть у світовій цій, скажімо, дослідження цих літературних досягнень. Ну, взагалі Достоєвський – це особливе явище, тому що він поставив питання, які взагалі стосуються людської душі, як такої. Навіть я таки вір з Достоєвського. Він дуже багато написав, але самі відомі твори це Преступлення наказання, кара і злочин. Це «Ідіот», Ось, до речі, Ідіот, це, до речі, якби проекція від Дон Кіхота на 19 століття, як відомо. Це так звані «Беси», також дуже відома книга пророчів, по суті, це подросток, подросток та і браття Карамазові як завершення. Якщо трошки роз... пройтись по цій тематиці, е... Преступлення наказання це основна тема, яка виноситься істина, що людина, яка вирішує здійснювати велику справу самостійно, вона дух. Зробить для себе відкриття, що без Бога це взагалі-то дуже негативна справа. Там є герой розкольнику, як відомо, бідний студент, він хоче принести добро людям, ну, гуманіст великий. Ось. Але йому треба закінчити навчання, грошей нема. А там є старушка зла, яку ніхто не любить, і взагалі-то вона він забере гроші, ну, зробить злочин. І тоді він вже закінчить навчання і принесе людству, так би мовити, добро. Ось така в нього. Ідея, ідея. Тому що у нього люди це ідеї, така благородна ідея, але через злочин, вбити одну людину, а потім він принесе щастя дуже багатьом людям. Будь ласка, це ідея 19 століття. Він цей злочин робить, але що виходить? Він стикається з зовсім несподіваним явищем для себе. Голос Божий заговорив, душа. У нього починаються кошмарні сновидіння, починаються галюцинації і так далі. Він відкриває в собі новий світ. Ну, по суті, який новий світ? Це християнська постановка питання. Ну і закінчується цей твір. Там дуже багато всього. Як кажуть, це поліфонічний світ, це поліфоніція. Там багато тем важливих. Вони між собою, якби як симфонія, співзвучно е зустрічаються. Але закінчується тим, що він через покаяння прилюдно на площі він перед людьми кається про злочин, цей який взагалі-то він думав, що пройде так. І тут така дуже гарна думка звучиться: якщо ти йдеш проти волі Божої, робиш злочин, ти по суті відділяєш себе від людей. І він відчув, як він, віддалившись від Бога через злочин, віддаляється від інших людей, від суспільства і так далі. Він у вакуумі. У вакумі знаходиться. І ось цей голос Божий, він дуже художньо, Ну, це геніально художньо поставлено в контексті 19 століття, що таке голос Божий у душі людини. Він же виховувався, він це чув і так далі. І коли він цей злочин робить, ну для себе він думав, ну що там, навпаки. Але там, бачите, яка через злочин добро ніколи бути не може. Ну, це така християнська аксіома, по суті, і дуже гарно розклита. Слідуючий твір такий також відомий – Ідіот з грецької мови означає людина, яка взагалі також виходить за межі звичайних людських е е звичаїв. І вона виглядить так дуже неординарно і дуже часто вона являється проблемою для людей, які оточують цей ідіотизм ну, у класичному вимірі. У цьому торі Достоєвський зробив спробу показати прекрасну людину в чистому вигляді, яка вона могла бати, бути наслідуючи Христа. Ось. Але в цьому вийшло. Яку соціум не сприймає. Оцей бідний князь Мишкін, він людина наївна, ну, Дон Кіхот 19 так, століття, так, так, так. він завжди хоче зробити добро людям, які оточують. Але своїми вчинками він тільки дратує їх. Тому що все це якась е, дисгармонія. Тобто добра людина на фоні взагалі-то гріховного світу, вона нічого не може зробити і тільки дратує інших. І цей твір закінчується дуже трагічно, там просто геніальні сцени є. Як це закінчується, коли прекрасна людина, по суті, на фоні лукавого світу перетворюється, ну, сприймається, от, як людина. Взагалі, яка не вписується в цей світ. І Достоєвський сказав згоден, з цією думкою, яка давно вже звучить, що ідеально прекрасну людину на сторінках нашого сучасного світу показати неможливо. І сам Христос це показав. От. І бачите, коментарі до Святого Письма в такому аспекті. Ну, щоб завершити це питання, ще. Торкнемося такої книги, як Беси. Він показав, що оцей гуманізм, оця революція, яка хоче принести щастя людям через оці соціальні катаклізми, коли там цілі класи, можна буде, так би мовити, привести у відповідність, це нічого доброго не принесе. Це просто принесе мільйони жертв. І він геніально показав цією книгою, що якщо відбудуться такі. Соціальні катаклізми заради блага людства, заради майбутнього, заради щастя майбутніх поколінь без Бога, то це все приведе просто до кошмару, до пекла, ну, яке потім у ХХ столітті і відтворилося. Олександр хотів би ще з вами поговорити на таку тему. Ви дуже цікавий співрозмовник, завжди в будь-яких тематичних наших зустрічах. Але іноді люди питають одну таку річ. Є такі дві когорти людей, скажімо так. Перша, ну ми говоримо зараз про церковний передусім простір. Є е, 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 така думка, і святих тихоців вона є присутня, що достатньо читати тільки святе письмо, Ґгум. тільки новий заповіт, тільки псалтир, тільки богослужбові тексти, там акафісти, канони і так далі. Але з іншого боку, ми бачимо, що в історії церков і Християнської церкви, навіть святі оці, про яких ми перше говорили, про золоте покоління, про IV століття, Ян Златоуста Великих Августина Великого, Ісідра Пелісіота, і так, далі, і так далі. Ми бачимо, що святі отці дуже багато вчилися світським наукам риторики, логіки, психології, педагогіки і так далі. І так далі, і так далі. Отже, є така думка. Вона навіть зустрічається в світських таких, скажімо, письменників. Один із них це е, письменник Рон. Він колись написав таку, таку фразу, вона дублюється навіть навіть уся тих отців. Вона звучить так: пам'ятайте, те, ким ви є, визначається тим, що ви читаєте. Отже, чи доповнюють е, світ людину релігійну е, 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 знання, які отримані під час або в результаті? Читання світової класики в результаті читання інших книг. Я зустрічав в одному із творів, наприклад, Феофана Затворника. Він, коли людина є, наприклад, в стані прелесті, так? він рекомендує читати Джека Лондона. Це дуже несповіддіваний поворот. Угу. Святий Отець. от Людина читає, він забороняв читати тиждень-два святе письмо. Читай Джека Лондона. Як Джек Лондон, це ж феофан-затворник говорить, це не може бути. Чому сеті оці іноді переключали, скажімо так, свідомість чернецтва, іноків, вірян, парафіян, щоб розбавити його, щоб спустити людину, як пише Ігнатій Бренчинин, якщо ти бачиш людину, яка підноситься до неба, візьми її за ногу і стягни її до землі. Як бути тут, напевно, так. Якщо церковна людина читає тільки церковні книги, так би мовити, це, нічого пона в цьому немає. Якщо вона відчуває, що цього достатньо і комфортно, звичайно, так що. Тут нема протирічі. Воно так... може сказати про те, що має бути духівник, який регламентує читання, ну, так. правда? Ви знаєте, буває дуже часто, так це також дуже важливе питання в духовному житті, що читати святе письмо без відповідної підготовки і так далі, так, так. особливо Ветхий Завіт, там книга дуже складна і без підготовки. Звичайно, братись за читання так напряму не рекомендується. Все-таки Треба мати тлумачення і так далі. Дуже важливе таке питання. Новий Завіт, звичайно, це простіше, тому що новий Завіт — це вже зовсім інший рівень. І в цьому відношенні нема таких несподіванок, як, скажімо, ветхий Завіт. це тисячолітня історія. Це людина до Христа і так, так далі. Де ще нема жорстока, благодаті, так, дуже так, жорстока так, так. і так далі. І там треба пояснення. Ось. Відносно Джека Лондона, звичайно, геніальна думка, прекрасна. Я така так, гарна, гарна, також гарний таке вислів, що скажи, хто твої друзі, я скажу, хто ти. Звичайно, можна паралельно тут відобразити: скажи, що ти читаєш, я скажу, хто ти. Звичайно, тому що літератури дуже багато. Якщо читати отаку от літературу, ну скажімо, такого невисокого рівня, так, дуже багато зараз, то це також проблема. Ось а відносно літератури світської, звичайно, вона дуже необхідна, дуже часто, особливо для людей, які спілкуються з навколишнім світом. Це важно, тому що дуже багато людей нас оточують різної культури, різного рівня і так далі. Так що, як ми з вами вже на прикладі світової класики, прийшли до думки, що Художник може дуже доступній формі, але також у глибокій подати глибинні істини. Так що і в цьому відношенні класика нам дуже допомагає. І вона є, ну, скажімо, якби виходом у широкий світ. І коли ми орієнтуємося у цьому безмежному просторі, скажімо, світської літератури. Нам набагато легше спілкуватись із навколишнім світом. І тому, і не випадково, як ви відмітили, наші отці церкви, вони в цьому відношенні були на відповідному рівні. Вони прекрасно знали святе письмо, але якщо донести святе письмо, вони відповідно і використовували ті засоби, які були на той час. Це високого рівня культура, високого рівня, скажімо, філології і так далі. І через це. Вони донесли глибинні думки святого письма. Тут можна багато прикладів згадати. Блаженний Густин, коли він почав читати Біблію, так би мовити, без всякої підготовки, він сказав, що неможливо читати, тому що книга написана такою мовою, що просто для мого високого філологічного рівня вона звучить досить так незвичайно. Але потім він став одним із кращих толкователів Біблії через відповідно цю культуру, яка була на той час. Mm -hmm. Ось, я вам так скажу, є такий дуже проблемний автор, як Фрідріх Ніцше. І ви знаєте, до якої, я думки про, про, я до якої думки прийшов, якщо ви хочете. Вести християнську апологетику на високому рівні з усіма людьми без виключення читайте ніч. Ну, Це паралель до Джека Лондона. Джек Лондон це автор, який описує людину в різних таких екстремальних обставинах. Ну, це така книга, як вам сказати, вона доступна для всіх людей. Це. Книга, коли людина опиняється дійсно в яких важких обставинах, коли вона подорожує, да, зустрічається з якими такими дуже, і коли концентрує свою волю. Ну, а ні, Це ще інтелектуаль самого високого гатунку, Це інтелект надзвичайно сильний. І коли ви зустрічаєтесь з цим автором, ви відчуваєте, на якому рівні має бути апологетик. Тому що ця людина знає все, по суті, і в неї такий стиль надзвичайно подачі сильний. Що коли ви читаєте цю, цього автора, ви чуєте, що, очевидно, і сам із наших святих отців сказали би: якщо ви хочете вести апологетику на високому рівні, обов'язково читайте цього автора. Ну, як приклад, паралель. що… Чим більше ви читаєте, тим краще, звичайно. Але все-таки література високого рівня. Хай вона буде з таким знаком знати мінус. І це треба знати. Тому що, як вам сказати, чим ширший діапазон спілкування, тим краще, очевидно. Ну це місія, по суті. Це місія. І для того, щоб цю місію церковну здійснювати, бажано орієнтуватися у тому, що зараз є. Як ви сказали, зараз. Ну, така перспектива, що книга може бути на зовсім іншому рівні. Вона доступна зараз і зараз подається в такому пакеті, що вам не треба докладати великих зусиль читати там, а вам подадуть уже в готовому вигляді. Ну, Але це також проблема получати в готовому вигляді, і потім можна так, знаєте, звикнути, що перестанемо думати. А думати це саме важливо. Вміти думати і завжди підкреслюють. Освіта, мета освіти заключається не в накопиченні знань, а в дисципліні думки. Навчити вас думати, і тоді буде все дуже легко. А накопичувати знання, ця ерудиція, вона може потім прийти в такий тупик, що нічого з цього Тож, не може. Якщо зробити. так зробити таку маленьку рисочку під щойно сказ, сказаними тезами, то можемо висловити на певну думку апостола Павла, що все мені дозволено, але не все корисно. Звичай. І потім іде кома в тексті: він дублює думку, каже, все мені дозволено. Але нічого не повинно володіти мною, якщо Звичайно, коротко. Так, так, так тому й заключається. Ну і ця думка, яку дуже часто висловлюється, вона дуже глибока, що знання приумножують скорбі. Ну, звичайно, приумножують, в якому розумінні, що чим ви більше вникаєте в, скажімо, в зміст цього світу, тим більше, ну навіть на такому посередньому рівні, ви знаєте, посередньому рівні. Є багато людей, коли вони настільки сприймають написано, що до сліз. Це дуже поширене явище. Настільки вони сопереживають, що вони плачуть. Так. Да що тут ходити далеко? Дивляться, оці телесеріали і плачуть, розумієте? Ну, взагалі-то настільки співчувають цим. Скажімо так, телевізійним героям, що до плачу доходить і зворушують. І це дуже поширення. Олександр є дуже цікава теза. Є такий е, письменник Жан Ліс. Судячи з цього, він французом був, так? По, по походженню він написав до тези, яку ви ще не сказали, такі слова цікаві. Люди, які читають книги, завжди будуть керувати тими, хто дивиться телевізор. Глибока думка, тому що читання книг це все-таки інтелектуальне досягнення, це знання. А знання це сила взагалі-то. Є також така формула знання сила. Це не випадково. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Ну і так далі. Тут багато можна, як кажуть, паралельних таких висловів сказати. Ось. І ви знаєте, оці люди формують взагалі-то світ. Будь ласка, через телебачення формують оці інтелектуали. Вони вам подають для посередньої людини, яка взагалі-то не читає нічого, але дивиться і. Бачите, як вони формують думку але людей. ці думки. Аналітики Аналітики вони затрагують якісь такі струни, що люди живуть штучним світом. На вулицю не виходить, взагалі-то не спілкується, але дивиться телебачення і плаче, все переживає, участвує, соучаствує. Так, що це. Да, Олександр, на превеликий жаль, до нашого ефіру залишається дуже мало е, часу до його завершення. Отже, е, є ще є таке питання, до якого ми хотіли апелювати в нашій програмі: як навчитися все-таки правильно оцінювати, вибирати та придбати літературу оцей критерій правильності, що би ви порекомендували. Ми з вами вже ці. сформулювали думку навчитися думати, вміння думати. І тому, коли ви приходите, скажімо, в книжковий магазин, будь ласка, там на всі, як кажуть, смакия, література. Ну, як вам? Є люди, які хочуть гарно готувати, будь ласка, там все, і які хочуть розважатися, детективи це і так буде, далі. В цьому відношенні буде. також нема проблем. А якщо серйозно думати і так далі, звичайно, треба шукати книги, які являються коментарями до святого письма. Ну, це світова класика. В якійсь мірі ми трошки затронули. Але людина, яка має повноцінну освіту, вона орієнтується, тому що світова класика, вона як ця тема обов'язкова, там, де чітко визначено. Ось Дон Кіхот, там божественна комедія. Там. Скажімо так, по запитах людей да, по запитах, яких... ну, це... є така дуже цікава фраза. Є статистика, «15 фактів прочитання книг в світі. Дванадцятий факт декларує наступне: більшість читачів втрачають інтерес до книги на 18-й сторінці. Отже, потрібно вибирати таку літературу, браті і сестри, яка буде вам цікава, від якої ви хочете щось повчитися. І це зовсім не суперечить вашій вірі або світоглядному переконанню. Ну і ще таке питання: скільки читати сторінок в день? Ми, коли навчалися в духовних школах, то, я пам'ятаю, в нас були такі принципи, ми одноразово читали 3-4 книги по кілька сторінок. Це розвивало дуже пам'ять, інтелект, суму знань, аналітику. Це дуже заспокоювало. І зранку ти вставав, ти знав буквально по кожній закладці, що де, як написано. Тому е, е, треба читати ідеально, браті, сестри, звичайно, читати. Кілька книг одноразово, але повторюся по 3, 5, 7, 10 сторінок. А взагалі, психологи, психологи рекомендують читати по 500 сторінок кожен день. Ворен Баффет написав так: читайте по 500 сторінок кожен день, тому і таким чином буде у вас формуватися знання, як такі. Іноді це дуже багато, звичайно, це ціла книга, але ідеально читати, звичайно, по. Я би переконував по 5-7 сторінок. Тому що ця людина розпорошується. Ви знаєте, і... на, на власному досвіді я в цьому переконався, що є статистика, така золота середина. Так що, ну, це індивідуально. Є люди, які можуть багато читати, ну, для мене це незвично. Для мене я прочитаю декілька сторінок, мені треба робити паузу, щоб обдумати і так далі зосередитись. Ну, таке, це суб'єктивно взагалі. Але є золота середина, як відмітили читати. Бажано декілька книг паралельно, але небагато, так, щоб це все. Я від себе лише додавлю, шановні глядачі, користуючись нагодою, знову ж таки, не будемо забувати, що сьогодні розпочина... розпочався Петрів піст. Він тривати цього року буде досить довго 40 днів. Петрівка буває різна, всі ми знаємо, в залежності від Пасхи, якщо пізня Пасха, Петрів піст короткий, якщо рання Паска, Петрів піст довгий. Щодо читання святого письма, браті і сестри, якщо ніхто з вас, вірніше, якщо хтось із вас ніколи не читав святе письмо, обов'язково перед початком читання підійдіть до Священнослужителя. Особливо, якщо ви хочете читати цю книгу, наприклад, псалтир, так тобто молитися не стільки за себе, як за інших людей, за здоров'я чи за опокій, обов'язково підійдіть до духівника поговоріть по, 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 з ще неслужителем, візьміть від нього якісь певні рекомендації щодо читання, візьміть благословіння на читання, тому що молитися за інших це одна справа, а читати Біблію як суму знань інтелектуальних, набиратися і чогось світоглядного бачення це зовсім інше. Тому пам'ятайте про ці речі також. Ну і користуючись нагодою, я би хотів би подякувати Солосень, вам за участь у нашій телепрограмі. Дякуємо, що ви прийшли, викроїли час. І у вас є буквально кілька секунд звернутися до наших телеглядачів щодо читання як такого. В контексті сьогоднішньої програми дуже такої потрібної. Я б хотів побажати нашим телеглядачам, щоб у своєму житті вони читали самі кращі книги. І щоб ці книги були для них дуже ну, такими корисними як у духовному житті, так і повсякденному. Так. Дуже гарно. Дякуємо, шановні глядачі. До наступних зустрічей. Ми дуже раді від того, що ви з нами були ці кілька десятків хвилин. Нехай Господь вам допомагає, благословляє ваше життя. Читайте, збагачуйтеся. Але не забувайте, що в житті є речі, які є головними, є другорядними. Читання книг дуже багато допомагає людині у всьому. Але пам'ятайте, що знання приносять скорботи, як сказав отець Олександр, цитуючись одного святого отця. Отже, має бути баланс між духовним, душевним та інтелектуальним світом у вашому житті. До наступних зустрічей! Нехай Господь благословляє ваше життя.